конфликт. Для того, чтобы перейти к новому этапу борьбы с Россией, народ, сегодня 200 дней нашего спротиву, нашей борьбы, нашей вітчизняної війни за волю, за незалежність, за право бути. У ці 200 днів нам чимало вдалося, але найважливіше, а тому найважче попереду. Лише за одне вперед і до перемоги. 200 днів українського спротиву –